Міністерство екології пропонує збудувати у Полтаві сміттєпереробний завод. Таким чином вирішити проблему стихійного сміттєзвалища поблизу села Макухівка. Нині його площа 17 гектарів, а загальний об'єм відходів – 18 мільйонів кубометрів. Ті заводи, що пропонує сьогодні міністерство дати консультацію зі своєї сторони, вони під собою не враховують зовсім сміттєзвалища. Після переробки на цих заводах не буде чого захоронювати. Там буде тільки зала, яка буде якраз йти до пересипки цих сміттєзвалищ. Екологічний завод у разі переробки сміття вироблятиме електроенергію та складатиметься з 4 блоків, каже Сергій Довгалюк. Блок сортування, блок підготовки сировини, блок газифікації, блок електроенергії. Зараз те, що нам пропонують, до 100 тисяч тонн – це газопрошневі двигателі, робота на синтезгазі, а вище 100, як у вас в Полтаві, це паровий котел і турбіна. Документацію розроблятиме робоча група керівників районів та громад, розповів директор обласного департаменту екології Сергій Олейніков. Плануємо забезпечити переробку всієї Полтавської області ТПВ, яке надходить, незалежно де ця громада знаходиться. До цього ми готуємо технічне завдання під інвестиційний проєкт. Полтавська громада під будівництво має виділити земельну ділянку до 7 гектарів. Розглядалися різні об'єкти. Це і в Ковалівці, і біля сміттєзвалища. І є ще там декілька варіантів, які, можливо, буде зацікавлені там, в Супрунівці. Одним із основних пунктів роботи заводу є генерація електроенергії. Потрібно те, щоб були наявні підстанції, які можуть потім використовувати по зеленому тарифу. Можливо, наявні залізничні шляхи, транспортне гарне сполучення. Будівництво заводу частково вирішить і проблему зайнятості населення, говорить Андрій Скрильник. Завод буде сформувати не менше 200 робочих місць. І при чому з так звану середньої заробітної плати регіону, я думаю, що потенційно населені пункти, які можуть знаходитися біля заводу, це буде можливість для того, щоб максимально працювати людей з даних населених пунктів на даному заводі. Будівництво планують за рахунок залучення закордонних інвестицій. Ми маємо сьогодні досвід залучення інвесторів, як на Київській області, і нам дуже-дуже допомагають наші європейські і західні колеги. Міжнародні банки готові фінансувати до 80% будівництва цих заводів і до 20% потребуються приватні кошти. Багато зацікавлених інвесторів є в світі, які хотіли б вкладати гроші в переробку, в сміттєпереробку України. Ми повинні дати їм прозорі документи, прозорі кроки, як вони можуть заходити в Україну. За словами радника міністра екології, сміттєпереробний завод одночасно можуть збудувати ще в Лубнах, Кременчуці, Кобиляках та Зінькові. На це потрібно близько 2 років. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.